Здравствуйте, Марасенко. Здрасте. Я на вас подписан. Отлично. Ну и как вам? Мне нравится ваш канал. Классно. Классно вы одеваете их прям на кукан. Отлично. А вы откуда сами? Я с России. Неверно. Так это ж ваши соотечественники. Не-не-не. Мои соотечественники вон перед микрофоном сидел. Вы украинец? Да, а вас сейчас стрим или запись? Нет, запись. Вот. А, да, я с Украины. А как вы попали в Россию? Ну, от секрет фирмы. Я понял. И как вы себя исторически так сложилось. И как вы сейчас себя там чувствуете в такой среде? Как в помойке. Ну да, я понимаю. Много. Знаешь, как тебя взяли? Слышь, как взяли тебе морды так это натыкали, блин. Понимаю. И как вас там? Вы много таких, как вы, скажем так, или... Есть люди такие, как я. Есть. Но их мало. Мало, но есть. Угу. Мало, но есть. Они тоже, да, украинцы, или есть и русские такие же? Есть и русские. А, есть и русские. Есть русские, которые сейчас здесь, а завтра просятся в ДРГ. Угу. Я понял. Не, ну это, в принципе, видите, это даже хорошо, потому что я вот там общался с русскими некоторыми, они говорят, что очень мало таких. Ну, там некоторые, там 100 человек, только трое, 5. Короче, очень мало. Ну, если... Не-не-не, здесь так же самое. А, так же, да. Здесь так же самое. Да, здесь есть, но очень-очень мало. Очень тяжело, во-первых, очень тяжело переубедить. Понимаешь как? Ну, вот я смотрю, когда ты разговариваешь, я прям охреневаю. Это представляешь, насколько, блин... А я, представь, их каждый день вижу и не по одному человеку. Ты-то с одним можешь беседовать час-полтора, а я, представляешь, их здесь вижу каждый день вот таких вот. Ну да, это вообще не представляю, как вы там выживаете. Ну, как-то выживаю, как тебе объяснить. Как меня учили когда-то, я так и выживаю. А вот скрываетесь как-то, ну, или более открыто говорите за какие-то вещи, там, что там война – это плохо? Я знаешь, как говорю, я не так открыто, как ты, допустим, говорю. Я задаю вопрос наводящий. Понял, как? Задаю вопросы, на которых ответить просто нету ответа у человека. Uh-huh. И написать заявление на меня не может. Потому что он сам на себя напишет, получается. Uh-huh. Понимаешь? Uh-huh. Ему сейчас зададут, допустим, ему задаст, допустим... А знаешь, кто сейчас здесь самый больше не верит в Россию, если тебе честно сказать? Ну, скажи. Это сами правоохранительные органы. Почему? Ты не поверишь, вот если ты встретился вот так вот, но они в чат-рулетке не сидят никогда. Uh-huh. А я сталкивался с ними, и вот они на самом деле они историю знают. Uh-huh. Вот меня вот недавно ГРУ накрыло. Вот. Так что, как тебе сказать, мне задавали такие вопросы, на которые я прикидывался дурачком, хотя я на все эти вопросы, ну, понимаешь, как, когда война там началась, понимаешь, как. Uh-huh. Я говорю, да я точно не знаю, в 41-м говорю, блин. А кто победил? Я говорю, да СССР. Понимаешь как? Я не могу, допустим, я не могу сказать, все это как я думаю. А не в 39-м началась. Я говорю, в 39-м война началась, а, блин, когда Германия с Россией там парад устраивали. Это я говорю, помню. Нам рассказывали по истории. Понимаешь как? Я так говорю, чтобы он не мог мне ничего предъявить и там же, ну, и выглядел сам дебил, понимаешь как? Что ему надо пересматривать. Ну, это умно, это очень умно. Это хорошо. Конечно. Так же самое за Бендера. А кто такой Бендера? Я говорю, я не знаю, кто такой, допустим, Бендера. Хотя у меня улица называется имени Степана Бендеры, откуда я родом, с Украины. Вот. Я говорю, я не знаю, кто ты такой. Я одно единственное говорю, знаю, что он с 41 по 44 год сидел в Германии в этом. Вот это я говорю, я знаю. Uh-huh. Вот. Я знаю, что он Сталина насадил на кукана. Вот это я говорю, знаю. Uh-huh. Вот. Я говорю, я знаю, мне бабушка, вот, допустим, рассказывала за 33 год, за 32, говорю, рассказывала бабушка. Я говорю, историю учил от своих предков. Вот. А что в 33-м? Я говорю, ну вот у меня в 33-м в году с 12, у бабушки 12 детей было, осталось всего четверо. Mm-hmm. Я говорю, хочешь, я скажу, что дальше происходило? Не-не-не, не надо. Я говорю, а что не надо? А передо мной сидит 23-летний дюк. Представляешь, просто сидит 23-летний дюк.
СБУ, ФСБшник, говорю, СБУ, ФСБшник. Был конкретный просто. Понимаешь как? Или, может, он не ел, но прикидывается. Ну, как тебе объяснить? Ну, это понятно. Все как-то... Ну, ладно. Слава Украине, то если что, так мою хоть морду закрыть. Да, конечно. Героям слава. Может, у вас, если вопросы какие-то, может, и задать, а то ж я так... Ну, у меня до тебя вопросов, питань немає. Які питання? Ти історію учиш, я історію учу. Я тобі, насправді, скажу, я учу вас своїх прадідів, дідів. От, я сам з України, я з Сумської області. Ну, бачите, це добре, що пам'ять залишається навіть тих... Ні, в нас воно передається по генетиці. Ти не зможеш навіть... Є у мене дружина, от я познайомився, вона притягує. У неї батько з України, а мати з Росії. І розумієш, як воно притягує. Гени вони притягують, і ми коли познайомились, у нас одні і ті взгляди. Я не став з расисткою жити. Я прожив з дружиною 12 років, і ми просто, коли війна почалася, я її просто, ну, розбіглась, тому що я не можу чути те, що мені вкручують, як тобі сказати, хрен в уші. Розумієш? Цікаво, да. Це генетично, і тут українців, до речі, дуже багато. Є, звісно, колаборантів, дуже багато колаборантів, я тобі скажу, дуже багато. Як і знаєш, що в очі це кажуть? Каже, зараз війна, коли війна закінчиться, ми можемо спокійно приїхати в Україну. Я говорю, ти вже за мною побалакав, я говорю, ти вже не зможеш приїхати в Україну. А хто ти такий? Я говорю, я хер з бугра. Я говорю, так що набирай скорість велику, щоб якраз на Україні зупинився. Да. У них просто дуже багато. Цікаво, бачите, цікаво, бо досить там, ну, знаєте, от теж спілкуюсь, багато от таких людей, що етнічних українців, і вони дійсно, от них мислення відрізняється, дійсно. От. Щось в цьому є, щось зберігається, якісь, хоча це до цього дуже критично ставляться, що, типу, ну, по генах так не передається, так далі, але щось в цьому... Передається по генам. Щось в цьому і дуже сильно передається. Тому що, якщо ти виріс... Як тобі, я вже дуже ж дорослий, мені вже я 75-го року. Так що я тобі скажу, я застав СССР, і я знаю, що я ніколи не був не піонером, тому що я вже тоді знав, що це лайну. Мене піонери торжественно прийняли, через два часи торжественно ісключили оттуда. Понятно. Понял. Ну, бачите, вот. Да. От якийсь бачу. Такий дух український вічно протестуючий проти цих. Да, я розумію. Добре, дякую. Ну, мені бабушка все время казала, становилася, тоді ж нельзя було перед іконами, а вона мене учила чинаш і казала, що комуністи – це сатани. Я тоді не розумів, що ти дитиною був, що це таке сатани. А вже коли підростати почав, ну, я вже почав розуміти, що такі сатани, що вони зробили. А хоча вона жила при комунізмі, і представ, вона жила на границі, ми прожили на границі, Сумська ж область, це ж границя з Росією. І вона вважала, вже тоді вважала, що це сатани. У мене також багато родичів. Там прабаби і так далі з Сумської області, також там на кордоні, але в них також позиція чітка була. А звідки, якщо не секрет? Та там шостка, начебто десь звідти. Ну, рядом, а я от з Біловід. Біловоди і шостки, там всього-навсього 15 кілометрів, якщо через пол. Ну, так, да, то там також, це те, що ви так, що у нас, кстати, у нас, ті, хто родилися на границі, у них саме більше. Ті, хто родились туди в глибинку, вони не так застали це. Хоча у Львові дуже багато загинуло від Голодомору людей, більше, ніж в Сумській області, там, сюди поближче, бо вони ходили через границю, брали хліб росіян. Бабушка розказувала, ходили з торбинками, росіянам просили хліба, щоб дали кусок. Вони давали там картошку, хліб і вертались додому, в сім'ї кормили. І то 12 чоловік, ой, считай, скільки їх, 7 чоловік загинуло. 7 чи 8 з роду бабушка загинула. Тобто, да, це чітке, що кордон між українською, да, СССР і уже СФСР, уже там є голод, а там, ну, там є голод. А там не було вже голоду, там буквально 3 кілометри вже голоду не було.
Оце дуже важливий цей, бо постійно це ж росіяни. О, та там візде був голод, там візде помирали, візде. О, та там чітко по кордону вже це все визначало, що там люди вмирають, там морять від голода, а там собі спокійно собі відчуває себе, при тому, що яка багата родюча земля українська, от, скільки вона дає, а в результаті голодує. Просто, мені, ну, знає, що, мені знає, що понравилось, тільки що я дивився Попика, понятно? І він задавав питання росіянам. І таке інтересне запитання задавав. Значить, каже, чому Сталін в українців забирав зерно, і чому люди вмирали з голоду, і куди він його відправляв? От. І не один росіянин не зміг відповісти, куди. Він каже, так на Москву відправляли зерно, щоб в Москві не одна, каже, запитує, скільки тварей здохло в Москві. Угу. Сидять, дивляться, не одна тварина не здохла ні в Москві, ніде по Росії фактично не передохла. Там, де були етнічні українці, там люди й умирали. Навіть на Уралі люди, які українці етнічні, і там у них забирали все. На Уралі ж туди переселенців дуже там, багато. Там, де українці були, там одних і забирали. Ну і в Казахстані ще казахів також забирали. Ну, я хотів сказати за Казахстан, і ще Казахстан теж його голодом морило сильно. Хоча Казахстан, хоча я дивлюся, Казахстан підтримує Росію нормально. Не зовсім там, люди більша половина все ж таки, не, вона так само до них ставиться, ну як ми до 14-й рік так далі, це десь так ставиться. А уряд, він типу дружні відносини з Росією, да, казахський уряд, ну насправді, він також там не повністю довіряється після України, бачить все. Ну я знаю, що тобі скажу. Зараз, коли не знаю, що кажеться, все рівно буде розкасація Росії. Ну, я побуду внутрі, подивлюся, а потім поїду додому. У мене немає російського громадянства, я його не получав, у мене навіть прописки немає російської. Я відмовився навіть від прописки. Ого, цікаво. Цікаво, так мене знають все. У мене паспорт український, у мене і загранний такий паспорт є, український. І їжджу я по українським правам. Так от мене на посту ГАІ, коли зупиняють на машині, я їм показую права, я люблю документи, допустим, страховку я можу оформити, а я страховку хитро оформляю, у мене ж дружина росіянка, я оформляю на дружину, а вона мене вписує. І там немає різниці, приписаний чи ні. Угу. Ну, там, даєш на 2000 більше, та їй тебе просто вписують, або без ограничень роблять, то вона ще дорожче там. Угу. Так от я коли їду, і даю їй метод, а у вас прописка є, у мене питають на посту ГАІ. Я кажу, немає. Я говорю, ну тобі ж не жалко, припиши мене до себе. Все, щасливої дороги. Все, вони просто нічого тобі зробити не можуть. Ну, бачите, цікаво. А я кажу, якщо тобі моя морда не нравиться, ти мене депортируй. Я понял вас, да. Цікаво. У вас там прямо свої ці. Можна по вас книги писати, коротше, як ви там. Ну тут щоб жити, треба проявляти дуже велику гибкість хребта. Якщо ти не зможеш і не вмієш думати як росіянин, ти не зможеш тут вижити. Тебе просто вони заклюють. А так вони українців, які вміють за себе відповісти, вони бояться, навіть словом тікають від тебе. У мене, знаєш, яка була ситуація, от недавна ситуація в магазині. Стоїть бабка, старенька. Угу. От. А я стою і розговорю, з дівчатами в магазині, з продавцями, розмовляємо за Україну. І вона стоїть і каже, а от у мене син, пішов в Україну, ви такі-сякі, пішов в Україну і погиб. Я говорю, бабка, не погиб, а здох. А во-вторых, я говорю, я посилав твого сина йти убивати моїх родних. Вона стоїть на мене, смотрить, ні. Я говорю, так пойди, пред'яви претензії тут, хто його послав. Я говорю, а при мне, ти такі слов не говори, бо ти зараз, я говорю, вийдеш і буде то, що з твоїм сином. Вона така крута сумка і смилася. І ніхто на мене ні заявлення не написав, ні з продавців, куча народу, ніхто мені ні слова не сказав. Угу. Бачите, як тому що всі, так, вони всі розуміють, що вони наробили. А сказати вони про це не можуть. От так от сказати вони не можуть про це. Бачите, цікаво. А я якось здавалося, що вони їм абсолютно не аморально не розуміють нічого, їм плювати на це все. Ну, я спілкуюсь із самими відкидишами, так сказати, то тут в мене
Мені здається, так і є. А от якщо вже більш такі, як природні умови вийти, то може там і по-іншому. Не знаю. Звісно, вони, розумієш, як вони ведуть себе, як тобі сказати, вони далеко не... Вони ведуть себе так, щоб зняти з себе вину. Розумієш, як? Росія настільки хитрий народ, що вони намагаються зняти з себе вину. Ну, якщо ти тут поживеш і почнеш думати як росіянин, ти почнеш розуміти, що вони хочуть зняти з себе вину. А колективну вину, я об'ясняю, ти колективну вину не знімеш. Тобі прийдеться платити репарації, прийдеться вибачатись перед українцями. Я говорю, неужелі ви не зображаєте? Вони зображають, що так прийдеться. Я говорю, ти вспомни, я говорю, фашистську Германію. Вспомни, до сих пір, ти думаєш, чому Германія допомагає Україні, при тому, що буває, Україна не просить її, а тому, що вони чувствують свою вину тоді перед Україною, тому що Україна саме більше була окупована. Я говорю, ви чи що? Ну, сидять, дивляться, а сказати воно ж нічого ж не може. Ну, да. Ну, бачите, цікаві. Я ще знаєш, як... Ну, вибач за вираження, я кажу, якби німці не прийшли в Україну, 33-й би год продовжався б і далі. А так, я говорю, фашисти накормили Україну, що Україна хоча б діти не перестали вмирати, і хоч шоколадки їли німецькі. Я говорю, в них хоч хліб не забирали, так вони їли шоколадки німецькі. Я говорю, так хто з вас більші фашисти? Та там, якщо взяти всі оці репресії, голодомори, там розстріляне відродження і все-все-все, да, вкупі взяти, що за сталінського режиму, там за СССР було, то там будуть навіть більші жертви, чим за цю окупацію. Ну, просто там короткий проміжок часу, а то більше розтягнутий. Ну, в принципі, там ще громадянська війна після розпаду Російської імперії, голод там 21-23 років, потім оці ж різні репресії, різні гоніння там, потім знову голодомор, потім знову репресії, і от ще війна добиває, тобто максимально. Ну, я не знаю, наскільки в нас народ, і розумієш, як, навірно, тому в нас і сильний народ такий, тому що ми навчились виживати. Ну, так. Да. Звичайно, закалилися, можна так сказати. Да. Так що я тобі ще, я міг би отримати вже російське громадянство, я тут живу вже 22 роки, і я відмовився від громадянства, від усього, від прописки, від всього відмовився. Я так і живу, буду жити до тих пір, поки не розпадеться Росія. А як тільки розпадеться, я повернусь додому. Про мене знають в Києві. От. Чудово. Скажу тобі по секрету. Чудово. Ну, тоді будемо чекати. Так що я подивлюся знутрі на це все лайно, подивлюсь знутрі. Да, воно вже починається. Я тобі, як тобі сказати, ну, і ціни тут, звісно, космос, просто космос. І вони все, санкції ні на що не впливають, взагалі, ні на що. Да. І ще, знаєш, як впливають. Дуже впливають. Не знаю, можна просто такий от короткий якийсь перечень продуктів і їх ціна, там, щоб просто орієнтуватися, яка там хліб, там молоко, там, я не знаю, яйця, там ще щось таке. От, що? Просто, бабушка, щоб розуміти. Зараз, я тобі... Вона тобі скаже перечень цін. Скажи, яка ціна була в прошлом году і яка ціна зараз? На що? Ну, на яйця. Яйца в прошлом году были рублей 48, сейчас 99. Раньше 48 были рублей, десяток, а сейчас 98 рублей. Угу. 99 даже. Угу. А хлеб? Ну, батоны сейчас стали сормовские 45 рублей, а были 28. 40, ну, в 10 раз. Угу. Не в 10, в 2 почти. Не, ну, я все равно, я имею в виду, если по копейке брать, то 10 раз. Я понял. А так в 2 раза. Да, я понял, спасибо. Машины, а машины китайские, которые у них стоят, допустим, 5 тысяч долларов, у них здесь стоят 3 миллиона. Те, что 5 тысяч долларов стоят, это те черри, которые у нас на Украине, у меня брат навоз по огороду возил. В Україні. Угу. Ну, возив на городі, на чері возив навоз. А тут вона стоїть 3 мільйона.
Понял, понял. Ну, видите, вот интересная информация такая будет нам для того, для понимания того, ну, да. что вообще происходит. Потому что вот мне цікаво, да, що всередині дійсно, що всередині от твориться там, бо так ти ззовні дивишся, там щось бачиш, но мені важко уявити, в принципі, як це. А так, коли ви я тобі ще знаю, що хочу сказати. Дуже цікаво. Я позавчора заїхав на заправку, а заправляюся на 2000 постійно. Угу. У мене дизель, я, як там сказати, працюю, а у мене грузові машини, я заїжджаю, свою машину заправлю на 2000. От. Я позавчора заїхав, заправився, у мене вийшло 17 літрів і 400 грам, я сьогодні заїхав, у мене 16 літрів тільки вийшло. Я питаю, а чого так? На 83 копійки солярка подорожала. Угу. Уже вона стоїть, є від 60-83, а є на заправках, де 64 вже рублі. Це при тому, що в Росії все своє, так сказати. Да, у них все своє, а я так поняв, у них своє тільки кузов на свою грязь під ногтями, більше нема нічого. Свого. Неймовірно. І то теж на дороги Путін не підмів, а то вони завдихають, ото їхнє. Все, більше тут їхнього нема нічого. Я понял. Даже на воз, який вони ходять на вулицю, і той вже приватизований. Я понял. Дякую. Дякую вам за інформацію. Дуже було цікаво, насправді дуже приємно поспілкуватись, так знаєте, як аж душу відвів. Так що бережіть себе. Я дивлюся вас кожного ранку, ви викладуєте кожного ранку, я дивлюся. Добре. Захожу, я лайк вам ставлю. Ви дивіться, там не... Ага, зрозумів. Дякую вам. Дякую за діалог взагалі. Да, дуже цікаво. Дякую, що дивитесь. А до речі, скажіть, а з Росії багато вас дивляться? Чи... Десь від... Я там не дивився, там десь від 6 до 10% щось таке. Ну, це по статистиці Ютуба десь так. Ну, воно, в принципі, вони там всіх так дивляться. Ото якісь там оці 10%, в принципі, це... Ті, що постійно. О. А, зрозумів. Да. Ви їм ще знаєте, що покажіть? Покажіть, що Кубань, скоро скажіть, що ж Кубань перейдеш в Україну, тому що... А іще, ти знаєш, що іще не знаєш? І поки Верховна Рада іще не розголошувала, я тобі скажу по секрету, що Чувашія хоче свою незалежність. І вони як, це чутки, я їздив машину покупати, і це мені говорив з правоохоронних органів. Він каже, що хотіли заарештувати мера города, так, тому що він подав заявку в Україну, в Верховну Раду, на признання Чувашії як не, ну, не з независимого держави, як раніше було. Угу. А потім воно щось притихло, ну, навірно, предупредили, сказали, що ми тебе стрільнем, навірно. От. Тобто є сенс оці всі рухи якось, ну, підтримувати їх, там, чувашів, там, башків. Да. Хоча їх, вони вважаються як меншинство, як народи, які вони не потрібні, тому щоб такого не було. Їх багато дуже послухають. Скажіть, от просто цікаве питання, що є головним фактором такий, що от мотивує їх якось мислити в те, що вони там хочуть, там, не знаю, якусь чи то незалежність, чи то якусь там, чи, ну, щось в цьому роді. От що їх... от вони мені кажуть часто, я там звертаюсь до таких уже русифікованих, що нам і так хорошо, ми і так себе хорошо чувствуємо. Там ми... Ні. У нас все є, у нас... Ну, отаке. Що... На справа в тому, що в них немає взагалі нічого. Угу. В них немає взагалі абсолютно нічого. Як тобі сказати? Як вони їздили на гнилих газелях, так вони їздять, а ще на них запчасті ж космічні. Ладно, справа даже не в цьому. Справа в тому, що ти спроси, звідки воно, із якого воно колхозу приїхало, допустимо, в місто. Угу. Ті, хто з тобою будуть розмовляти із великих міст, ті взагалі рот закривають і мовчать. Тому що вони знають, як вони жили до війни і як живуть зараз. А в селах воно не просто незаметно. В селах вони як жили нищими, ну як рабами були, вони так рабами і залишились. Mm-hmm. А в городах, коли приїжджають із сел, і вони в основному ж йдуть на війну. Я ось по селам їжджу, в селах залишились тільки молоді дівчата, бабушки і алкаші, які хлопці молоді, які заховались в погрібі, ну їх заховали батьки, що їх просто не змогли знайти.
Ну, все-таки позалишилося в селах. Села, я би, ти, я знаю, що... Заробить, да, заробить грошенят на війні. Ти знаєш, в мене немає... Ти в Телеграмі є? Так, в мене там і група є, і місце. Я якось буду... Є тут села, які, представ, просто чисте поле. От дві дороги написано. Головна дорога стоїть, знак. Просто в чистому полі. Польова дорога є. Написане, стоїть красивий знак. І написані села. Діти є, ходять на полі. Інтернет учиться, ну як тобі сказати, як ось у нас ті, що дітки сидять в метро і учаться. А у них є діти, ходять на поле, бо інтернету ніде немає. Два часа в день вони учаться онлайн на полі, бо тільки там ловить інтернет. Це велика Росія. Ти не представляєш, є навіть такі села тут. Понимаєш? І воно з говна ж, воно ж ніколи не вилізе, воно привикло так жити. Ну так. Да. Цікаво. Я зрозумів. Добре, дякую тоді. Мені там треба ще рашистів трохи пошукати. Дякую вам за... Ну я завтра подивлюсь. Ти, якщо будеш мене викладувати... Ну, це не завтра, там через пару днів або там тиждень, не знаю. Ну зарисуй там. Та, без питань, я ж не дурак. Бо я частенько з ним спілкуюся. Сергієм Івановичем, ну я частенько ми з ним спілкуюся. Він мене завжди ховає. Він, знаєш, як дає наші там. Каже, наші там. Ну, ти можеш подивитися, у нього є. Добре. Ну, ладненько, до побачення. Дякую. Я тобі багато чого міг би розказати. Я ще знаєш, яка в них тут? Вони ж хочуть людей, щоб зробити рабами, не кріпосними вже навіть, а рабами. Хочуть переключити населення на електронні гроші. Ти чув таке? Знаєш, що вони зараз... Я тобі скажу в двох словах. Знаєш, що вони зараз хочуть зробити? Я поїхав тут, думаю, там у мене в гаражі назбиралось трохи металу. Думаю, зараз поїду, здам метал. Я привожу, вони мені кажуть, дайте мені свій паспорт і банківську карту. Я говорю, навіщо? Вони кажуть, ми зараз внесемо ваші дані у нас, відправимо банківську карту, і вам через два дні завод прийшли гроші, тільки електронні. І вони почали робити оце, почали пробувати робити на госпредприяття. Розумієш як? Uh-huh. Щоб людей потихеньку привчати до цього. І я їм об'ясняю, ви розумієте, що ви вже не будете людьми, ви просто будете рабами. Захочуть вам дати на кусочок хліба, вам, посчитає банк, ну, нате вам там 56 рублів на хліб, щоб ти, сука, не здох. За квартиру треба, вони самі з тебе за квартиру заберуть. Mm-hmm. Хочеш ти цього чи не хочеш? Захочеш ти дитині штани купити? Та ні, будеш ходити у тому, що сестричка ходила, якщо в тебе хлопчик. Так що я говорю, ти подумай, як ти далі будеш жити. Стоїть на мене, дивиться, сказати нічого не можуть. Я понял. Добре. Дякую вам ще раз за діалог. Дуже цікаво було, дуже радий вас чути. Все тоді, бережіть себе. Все, до побачення. Да, угу. До побачення. Бачите, як цікаво. Просто неймовірно. Ну що, сподобалось відео? Тоді не забувай підписатися на мій YouTube, Telegram, Instagram, а також за можливості підтримати мене на Patreon чи за реквізитами, що знаходяться в описі під відео. Дякую. Слава Україні!